стоматологічний кабінет на колесах у буквальному сенсі. Такий їздить у гарячі точки, де професійні стоматологи лікують наших бійців. Цього разу приїхали до воїнів 128-ї бригади ТРО Дніпра, які зараз на Донецькому напрямку. Саме в цьому бусі, обладнаному під медичний кабінет, стоматолог Ігор приймає пацієнтів. Має 13-річний професійний досвід, сам з Києва. У проєкті працює на волонтерських засадах. Те, що можемо, робимо. Так, в принципі, ургентна допомога в основному – це видалення, пломбування, консультації. Мобільний кабінет на колесах запровадив волонтер Євген разом з донькою. Схожий проєкт побачив у 2015 році, коли сам був у складі добровольчого батальйону. Тоді львівські медики приїжджали лікувати воїнів. Втілювати проєкт взявся із початком Великої війни. Передзвонив до французьких друзів, вони перші нам подарували цей автомобіль. А далі перша установка, друга, що зліпили докупи. Спеціальна апаратура, медикаменти і матеріали – все допомога благодійних фондів. Необхідне часто із собою беруть самі стоматологи. Лікарі ж працюють безкоштовно, виключно на ініціативі допомогти. Не було такого жодного разу, щоб волонтери, лікарі дали задню. Такого не було. Коли вони ж приїжджають, вони розуміють, що треба працювати в будь-яких умовах. От і військовий 128-ї бригади ТРО Дніпра ділиться результатом. Каже, професійністю стоматологів вражений, особливо в таких умовах на передовій. Все добре, професіонально, без болі, без нічого. Все акуратненько, хлопці зробили, молодці. Дякую. Скільком бійцям допомогли, збилися з рахунку. Про свої візити попереджають завчасно і їдуть туди, куди кличуть самі воїни. Так ми тут знаходимося на лінії фронту і у нас не завжди є можливість кудись виїхати, полікуватися. Тому це ми дуже вдячні. В ряди Дніпровської бригади вступив і відомий український політик Олег Тягнибок. Загалом в ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, волонтери не тільки допомогли з медичною частиною. Благодійники ще й зібрали гуманітарний вантаж із харчами, препаратами, одягом. А львівські стоматологи придбали важливий для бійців безпілотник. Зібрали кошти і передали власне стоматологами Mavic, дрон 3T. З можливостями нічного бачення. І це для наших пілотів, для наших бійців БПЛА була несподіванка і дуже важливий подарунок сьогодні. Мобільний стоматологічний автобус курсує прифронтовими населеними пунктами. Він дає змогу бійцям не оформлювати відпустку для лікування зубів. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.